Проти України за Новоросію. Такі погляди декларував житель Старокостянтинова на сайті ВКонтакті. Свою діяльність чоловік розгорнув у 15-му році. Контактував навіть з бойовиками з ОРДЛО. Він був ярий прихильник російського світу, дуже хотів створити якусь шкоду державній безпеці України. Україні, державі Україна, зокрема. Він вишукував можливості, списувався з членами незаконних збройних формувань, терористичної організації ЛНР, ДНР. Вишукував можливості, цікавився, яким чином можна вступити в їхнє так зване ополчення. На сторінці ВКонтакті прибічник руського миру агітував за ДНР і ЛНР. Ба більше, звертався з офіційними листами до Міністерства оборони Російської Федерації, де цікавився, яким чином влаштуватися на службу до тамтешнього війська та воювати проти України. Далі переписки справа не дійшла, саме тому покарання, яке призначив чоловіку районний суд, незначне. Він засуджений до 3 років позбавлення волі з відстрочкою на 1 рік. Я думаю, що після цих слідчих дій і розгляду судді людина зробила правильні висновки. Він продовжує перебувати в нашому полі зору. Якщо повторяться якісь випадки, то і на протязі цього року він вчинить якісь подібні дії, він буде позбавлений волі на 3 роки. Подібні випадки агітації за руський мир, виявляється, на Хмельниччині не поодинокі. Здебільшого про кримінальну відповідальність не йшлося, обмежувалися лише профілактичними бесідами. В управлінні СБУ кажуть, особливу активність прихильники Новоросії демонстрували у 2014-2015 роках і саме у російських соцмережах. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.